замінування виявилися хибними, а жінку, яка вирішила своєрідно пожартувати із поліцейськими, швидко затримали. До Дніпропетровська із міста Попасна вона приїхала півроку тому. Пояснити своє телефонне загострення так і не змогла, бо була добряче під мухою, а себе називала екстрасенсом. Я не дзвонила цього, і насчет мінірування я не дзвонила. Я об'яснила всю ситуацію по-чоловічески. А якщо хтось дзвонив насчет мінірування, подождіть. Подождіть. Я в битві екстрасенсів участвувала. Можуть за городом. За городом знаходяться ці люди. І все. Більше я нічого не скажу. Екстрасенс ще ні, а відповідати доведеться. За таке хуліганство затримані світить від 2 до 6 років обмеження волі. Поступило 6 дзвінків підряд за мінірування різних зданий міста Дніпропетровська. Туди входило СІЗО міста Дніпропетровська, поліцейські частки і прокуратура. Знаходилася вона в стані алкогольного оп'яніння. Возможно, из-за каких-то психических расстройств или в каких-то расстроенных чувствах она сообщила о вышеуказанных фактах.